ще раз добрий день. Я всіх радий вітати в залитому сонцем залі. І це хороший знак, значить, наш конкурс в такий гарний день, 22 листопада, гарно стартує. Хоча він стартував реально трошки раніше, ми вже почали збір заявок, але сьогодні є публічна презентація, коли сформовані всі органи конкурсу. Коли зрозуміло, так би мовити, як ми будемо далі рухатися, і ми сьогодні можемо про це говорити. Тому я хотів би дуже швидко зробити презентацію, яка нами підготовлена, щоб ви зрозуміли, що це таке конкурс «Благодійна Україна» і, так мовити, які номінації, особливості, в чому він унікальний. Тому що ми дійсно говоримо про те, що наш конкурс є унікальний, є на сьогоднішній день єдиний в цій царині благодійності, і його місія – це визначення дійсно найкращих практик здійснення благодійної допомоги, визначення кращих системно працюючих благодійників, благодійних фондів. І тому є така в ньому унікальність. Він заснований нашою асоціацією, Асоціацією благодійників України, нашій асоціації трошки більше року. І заснований в цьому році під час засідання щорічної конференції Асоціації благодійників. Так як я сказав, що метою конкурсу є саме розвиток, мета самого конкурсу збігається дуже чітко з метою роботи нашої асоціації, це розвиток соціально-ефективного, соціально-орієнтованого благодійництва. Завданням конкурсу є популяризація благодійництва, є відзначення кращих благодійних ініціатив, проєктів, є інформування суспільства, держави, колег-благодійників, громадського сектору про те, як найкраще здійснювати ті чи інші благодійні практики. Хотів би особливо відзначити, що конкурс не зародився, так мовити, на голому місці. Він є логічним продовженням і традицій, і тих хороших напрацювань, які здійснював 5 років конкурс «Благодійник року». Ми дійсно взяли найкращий досвід. Ми переконані, що той конкурс був досить успішним. Більше ніж 600 проєктів було за 5 років розглянуто. В минулому році я мав честь очолювати 2 роки поспіль оргкомітет конкурсу «Благодійник року», і саме Асоціація благодійників, новостворена в минулому році, якраз мала долучення як один з основних організаторів того конкурсу. Але «Благодійна Україна» є трошки масштабнішим конкурсом. Я пізніше розповім, ви побачите, про ті особливості, які має «Благодійна Україна». Можливо, то можна порівняти навіть з «Благодійною Україною». Ну, як уже сказав Олександр, що я пройшла вот такий путь еволюції від номінанта і побідителя в конкурсе «Благодійник року» в номинации «Приватная инициатива». Потом меня пригласили в члены жюри. В следующем году я была членом наглядовой рады. И вот на нашем заседании ассоциации мне было предложено возглавить жюри, конкурсное жюри, от чего я не могла отказаться. Почему? Могу вам сказать, что я настолько... Мы не будем говорить о разных конкурсах, которые проходят в Украине. У меня нет доверия к этим конкурсам, потому что все как-то у нас, все вот эти регалии, у нас принято на этом делать бизнес. Это единственный конкурс в Украине, который действительно работает честно, открыто. Дискуссии, которые происходят во время отбора работ и определения победителя, достаточно такие живые. И я вам хочу сказать, что очень важно, что члены комиссии нашей жюри, члены, вернее, жюри, это люди, которые, когда получают на руки документы для того, чтобы ознакомиться с номинантами, они читают, изучают. Я сама лично, когда мне дали 20 номинантов пересмотреть, я специально запланировала себе целый день, и я прочитала все заявки, где у меня были сомнения, заходила на сайт, интересовалась этими людьми и отстаивала некоторых людей, потому что я им поверила, я действительно увидела их
положительные результаты и системный подход к благотворительности.